Попередньо в нього включено зараз якраз рух по осям. По суті, ви можете задати будь-яку ось скерувати. Ось ми беремо першу ось. Ось він пішов. В цьому режимі, зараз я попробую підняти швидкість. Це понятно. Ось він. Це перша ось. Ось друга вісь. Бачите, він сам прискорюється. Так, по суті. Так, там серво. Третя. Четверта. П'ята верхня. І обертання навколо. Так? Так. І... Тепер, якщо ми візьмемо, наприклад... Це який відсоток по швидкості там? Це режим. А, це повністю ручний. Подивіться, якщо ми його переключимо, наприклад, в систему по вже декартову, по суті, він буде рухатися по осям XY. Угу. По суті, бачите? Він зберігає орієнтацію. Угу. Ну там є функція збереження. По Z, так. Да. Він тримає, він по суті прив'язується, він може запоминати там, я не пам'ятаю, 16-32 системи координат в просторі, і також в нього є система координат для інструмента. Тобто він може рухатися відносно, якщо це зварювальна головка, ви задаєте на кінечник цієї зварювальної головки як систему координат інструмента, і він по суті відносно, от, ну, це тоді сприймає дане цей. Отаке. Ще. По суті, ось він. Це по суті він як інструментом і крутить. Ось він йде. Ви можете по любій осі його задати. А він зберігає свою орієнтацію. Він йде, так. Да. Ось ви, наприклад. Ну, для призматичних об'єктів нормально. Можна, до речі, таку і перевірити. Ні, ну це така справа. Ви ж можете і зняти таку функцію, яку він би зберігав. Якщо треба от підійти не отак, от, а отак, от 45. Так, так, так. Здовж. Плоско паралельно рухається. Столом. Своєї цієї, так. Да. Ого. Сюдика. Ну, напишу. О, до речі, що там шланги. Ні, я пройшов над. Ні, це, я переживаю, що не подривав ці. Таке. В принципі, ось, по суті, ви можете навіть таким от простим чином задати всі точки, які ви хочете, щоб він в них рухався, і він це навіть буде елементарно, якби повторювати.